Ділити на усіх. З 1 січня майже 8,5 тисяч прикарпатців сплачуватимуть рахунки за спожитий газ за показниками будинкових лічильників. Понад 160 приладів обліку вже встановлені в Івано-Франківську, Калуші та Бурштині. Таке рішення прийняла Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Ініціатива держрегулятора продиктована економічною вигодою, адже фінансові затрати на встановлення будинкових лічильників значно нижчі від суми, яка знадобиться на установку індивідуальних приладів обліку. За розрахунками комісії, економічно вигіднішим набагато, десь порядка в 3 рази дешевше, буде обладнати споживачів будинковими вузлами обліку газу. Це споживачі, які залишились у нас без обліку споживачі, ті, які використовують газ для приготування їжі. Порядка 20 тисяч таких споживачів у нас залишилося. До встановлення будинкових вузлів ми відібрали ті будинки, де більше 20% ще споживачі не мають обліку. Наступна оплата за будинковими лічильниками, ймовірно, викличе ажіотаж серед місцевих мешканців, припускають газовики. У регіональній газовій компанії очікують напливу звернень від невдоволених споживачів, адже спільні прилади обліку мають свої мінуси. Є свої моменти, є свої незручності, тому що в когось там більше мешканців живе, хтось економить, хтось не економить. Відповідно, обсяг по будинковому лічильнику буде усереднюватись. Звичайно, що це трохи гірше, ніж коли в людини є власний лічильник і вона бачить виключно власне споживання. Але тим не менше будинковий лічильник все одно буде стимулювати мешканців до економії газу. Побачимо вже тоді, коли запустимо в експлуатацію. За бажанням споживачі газу можуть встановити індивідуальні лічильники у своїх квартирах, але за власні кошти. Це обійдеться приблизно у 2 тисячі гривень. До початку 2018 року усі споживачі блакитного палива повинні бути забезпечені лічильниками. Це передбачено законом про забезпечення комерційного обліку газу. Людей, які відмовляться від приладів обліку, переведуть на граничні норми споживання, пояснюють газовики. Тобто вони сплачуватимуть за природний газ удвічі більше. А з 2018 року споживачі без лічильників підлягатимуть відключенню від газопостачання. Ольга Цьома, Віктор Костенюк. Новини на Вежі.